Ходити до автошколи не обов'язково, вирішили народні обранці та взялися писати законопроект, за яким майбутні водії могли би і самі вдома вивчити теорію. Аргументів на користь такої ідеї вистачає. Це значно могло би полегшити життя людей. А от самі викладачі скептично ставляться до задуму парламентарів Маріам Ель-Хасан-Алі про всі за та проти самостійного вивчення правил дорожнього руху. Ось в цих двох книжках вся теорія, яку зобов'язаний знати кожний, хто хоче отримати водійські права. Нині її вивчити можна тільки з фахівцями, у автошколах. Утім, у Верховній Раді пропонують процедуру навчання трохи спростити. І дозволити вчити теорію самостійно. Відповідний законопроект парламентарі зареєстрували ще восени. В житті трапляються різні ситуації, коли особа позбавлена можливості прийти в клас і прослухати курс лекцій. Це стосується вагітних жінок, людей з інвалідністю та і в тому числі наших громадян, які знаходяться за межами України на роботі. Потому майбутні водії показуватимуть результати на підсумковому іспиті. Утім, підкреслює нардеп, критики самонавчання, як і раніше, зможуть вчити теорію з фахівцями. Власне, основна ідея законопроекту про дорожній рух, який ми підготували, полягала в тому, не щоб перешкоджати діяльності автошкіл, а щоб надати громадянам України альтернативу. Автошколи можуть запропонувати громадянам кращу підготовку і іншу альтернативу. Такі новації миттю поставили під сумнів у самих автошколах. Мовляв, самостійно опанувати дорожню грамоту неможливо. Основна маса, яка почитає, вони її читають. Їм здається, що це художня література, це дорога, це класно, я все зможу, там все просто. А от більшість водіїв, з якими ми встигли поспілкуватись, новацію підтримала. Построже, саме головне екзамени построже. А учитися можна на практиці легко. Ну, вибір є у людини. Ну, різні бувають випадки в житті, тому... Утім, самі, зізнаються, скоріше пішли б до фахівця. Це зручно, але я не знаю, мені краще, мабуть, ходити. Самостійно це буде складніше, ніж з преподавателем. Нині законопроект вже у парламенті. І незабаром депутати мають вирішити, можна навчитися правил самостійно чи таки ні.